За давньою традицією, далекої гори Олімп та античної Греції, яка стала колись примирічною науки, до нас завітали високі гості. До урочистої зали поспішає справжній батько медицини, уславлений у віках Гіппократ II Великий. Поряд з Гіппократом дві найулюбленіші дочки грецького бога лікування Асклепія, богиня здоров'я Гігея. Богиня, яку називають стелителькою людей, Панатея, а також богиня, що вкамовує З великою радістю вітаю вас у цьому залі. З усіх наук медицина найблагородніша. Амате патрія, амате медикам посте ецонат. Отож любіть медицину свято та безкорисно. Ані людям курок. Світячи іншим, згорайте самі. Я передаю вам цей священний погод, до якого передавайте. Thank you.
яка втамовує біль, Епіона. Хай живе наша співдружність! Шановні першокурсники, обравши своїм покликанням професію медика, ви стали причетними до великої та благородної справи – боронити найдорожче, що є на землі – людське здоров'я та життя. Адже професія медика споконвіку вважається однією з найважливіших. Слугуючи іншим, себе травчу. З цієї хвилини служіння людині має стати вашим покликанням. А клятва Гіппократа має стати прообразом відданості своєму обов'язку, символом істинного служіння інтересам людини, своєрідною заповіддю дбати про ближнього, як в душу посадіть собі калину, сійте чорнобривці запашні, низько поклоніться медицині, і чолом навіки присягніть. Увага! Наступає мить, коли ви, студенти першого курсу, промовите першу клятву у вашому житті. Клятву студента Білоцерківського медичного коледжу. Залишайтеся вірними їй протягом всього періоду навчання в коледжі. Право зачитати клятву студента Білоцерківського медичного коледжу надається Степаненко Лілії. Студентів Білоцерківського медичного коледжу перед лицем своїх викладачів, батьків та товаришів по навчанню, приймаючи високе звання студента Білоцерківського медичного коледжу, урочисто обіцяємо присвятити своє подальше життя благородній справі боротьби за здоров'я людини, самовіддано оволодівати медичною наукою та практикою,
наполегливо працювати над вивченням навчального матеріалу, брати активну участь в суспільному житті коледжу, розвитку студентського самоврядування, бережно ставитись до власності коледжу та книжкового фонду, з повагою ставитись до викладачів та товаришів по навчанню, бути готовим у будь-яку хвилину, при будь-яких обставинах, прийти на поклик людини, яка потребує медичної допомоги. Якщо ми порушимо дану сьогодні урочисту обіцянку, то тим самим втратимо моральне право носити звання студента медичного коледжу. Клянемось! Ми приймаємо вашу клятву та, передаючи цей символічний ключ, відкриваємо вам дорогу в Україну знань. Персієнтам абсолютен аегроті. Через знання сміливо ідіть до здоров'я хворого. Багаті сходи, ой, як треба нині, державі нашій, незалежній Україні, вручити час найважливіший документ, який засвідчує, що ти студент. Право вручити символічний студентський квиток та залікову книжку надається директору коледжу Фуголю Володимиру Васильовичу. Шановні студенти, я бажаю вам, щоб ви в повному складі завершили повний цикл навчання, з гідністю і гордістю несли авторитет високий студента Білоцерківського медичного коледжу. В заліковій книжці, щоб були тільки оцінки добре і відмінно, щоб ви цей звичай, цю ситуацію, яка складається в нашому коледжі, і проблем не підводили, а продовжували виконувати на такому ж високому рівні, як сьогодні вона є. Це не буде чути. Благослови нас, добрий Боже, благослови, Пречиста Мати, хай ваша ласка нам поможе щасливо рік новий почати. Слово для привітання та освячення надається отцю Миколі, благочинному Білоцерківського району, настоятелю парафії Покрови Божої Матері. Доброго дня, дорогі, шановні студенти. Уже можна з гордістю сказати вам, дорогі наші лікарі. Сьогодні ви в своєму житті, саме в цей день, з Божої волі, з Божої милості, взяли добровільно великий хрест відповідальності, який будете нести з Божою допомогою протягом вже всього свого земного життя. Сьогодні ви наново народилися на цей світ. У доросле життя дуже і навіть надто дуже відповідальне. Сьогодні я на першому дзвонику вашим старшокурсникам говорив і повторюся ще вам, що коли людина народжується в цей світ, вона бачить ваше обличчя. Коли їй зле і вона хворіє, вона теж бачить ваше обличчя. І навіть в ту мить, коли вона залишає цей світ, більшість із людей теж дивляться у ваші обличчя. І що вони ж там бачать? Надію і довіру. Тому хочу побажати всім вам, перш за все, великої і свідомої відповідальності за те, що ви обрали у своєму житті. Це велике служіння.
дарувати життя, допомагати жити, дарувати здоров'я і відновлювати його. Сьогодні усі ви є тими дітьми, які народилися у вже незалежній Україні. І саме в цей унікальний час в нашій країні саме на ваше життя припала відповідальність збудувати ту нову, щасливу, чесну і справедливу Україну. Усі ми знаємо, і я не побоюся сказати того, що кожна сфера в нашій країні, на превеликий жаль, як і кожна людина, яка є запрямована гріхом, так і кожна сфера запрямована корупцією. Тому хочу побажати всім вам, щоб ви були чесними людьми, щоб ніколи із нікого не вимагали і не брали хабарі. Тому що кожному, і мені теж, і всім вам, колись доведеться стати перед Богом на справедливому суді. І можливо, хтось з лікарів, чи хтось з вас думає, що воно якось забудеться в житті. Я не буду пам'ятати той поганий вчинок, який колись зробив чи зробила, коли відмовилась комусь допомогти. Пам'ятайте, що лікар – це не тільки тоді, коли ви одінете ці білі халати. Лікар – це є ваше життя. Тому бажаю вам з Божою допомогою прожити його чесно і совісно. І хочу запросити вас саме в цей день вашого нового, відповідального і дорослого життя розпочати спільної молитви до Бога. І нехай Господь вас веде в житті завжди. Слухайте Його голосу. І тому що Бог ніколи і ні в чому вас не підведе. Благословений Бог наш завжди нині, по цей час і навіки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, і все наповняй, скарби добра і життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси благі душі наші, Отче наш, істина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але вислови нас від лукавого, бо Твоє царство і сили, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, і по всей час, і навіки, віків амінь. Господу помолимось, Господи помилуй, Господи, Боже, благослови і споглянь милостивом на цих студентів і пишних серцям, їхні в розумі уста їхні, духа премудрості, розуміння і благочестя, і страх свій, і просити їх світлом свого, Богопізнання, і подай їм силу, і кріпость, що вони скоро прийняли, і швидко засвоїли божественний закон. Твій настановив, і все добре і корисне вченням, щоб збагачувалися вони премудрості розумом, і всіма добрими ділами на славу Пресвятого імені Твого, і обдарує, Господи, здоров'ям і довголіттям для утвердження і слави Церкви Твоєї і нашої України, бо Ти святий си Боже наш, і Тобі славу висилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині по цей час і на віки, віків. Амінь. Нехай Господь благословить вас, ваші сім'ї, ваші батьки і ваш той вибір в житті на многі і благі літа в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.